Вітаю, друзі! З вами Казаров на календарі 21 квітня четвер, це суб'єктивні підсумки дня, з мого боку аналіз ситуації. З вашого боку, будь ласка, лайки, коментарі та розповсюдження моїх відео в соціальних мережах всюди, де ви є зареєстровані. Для тих, хто не підписався на канал, прошу подивитись декілька відео. Якщо вам сподобалася подача інформації, Обов'язково натискайте на підписатись на канал. Разом до перемоги! Радісні новини. Російська навала відкочується майже по всій лінії фронту. Наші українські захисники знищують російських окупантів. А що вони хотіли? Стикнутись з українськими героями. – це… Не те саме, що грабувати магазин побутових товарів та пересилати вкрадені в українських містян пральні машинки, автомобілі, айфони та іншу здобуч. Знаєте, як в середні віки хрестові походи, скільки міг винести на своїх плечах лицар, стільки він і грабував. Ну, такі самі середньовічні. Методи боротьби. Стикнулась Україна, країна 21-го століття з країною 19 століття, з варварами, з тими, хто заблукав десь в імперських амбіціях. І дуже радує мене те, що наші воїни звільняють сотні населених пунктів, які можуть повернутись до нормального життя. Зеленський назвав кількість звільнених від окупантів населених. Пунктів президент України Зеленський заявив, що від російських окупантів звільнено вже 934 населених пункти України. Продовжується повернення до нормального життя звільнених міст і громад України. Звільнено вже 934 населених пункти, зазначив президент. За його словами, поліція відновила роботу у 435 населених пунктах. Місцеве самоврядування запрацювало у 431 громаді. Роботу гуманітарних штабів розпочато у 361 населеному пункті, поступово відновлюємо доступ людей до медичних та освітніх послуг, до органів соціального захисту, відновлюємо автомобільне сполучення та постачання електрики, газу та води, сказав Зеленський. Наші українські міста треба обов'язково повертати до мирного життя. Що ми не радуємо, що ми знову побудуємо соціальну інфраструктуру, те, що ми відбудуємо. Дороги, те, що ми відбудуємо дитячі садочки, лікарні, школи, котельні, все, що було розбито російськими окупантами, і знову заживемо краще, ніж в Росії. Бо росіяни злякались, ну як так? Українці живуть краще за нас. Російські військові прийшли, вони були шоковані. Ну, як то, інтернет в кожній будівлі. Ну як то всюди газифікація? Подивіться, які дороги краще, ніж там в Сибірській глибинці? Так, краще. В нас в Українців завжди все буде краще, ніж в Росії. І я хочу сказати, що б не робила Росія, як би не намагалась знищити українців, в неї нічого не вийде. І наші герої, наші хлопці вже випхнули росіян. До кордонів трьох областей. Росіяни біжать, росіяни панікують, росіяни лишають своїх поранених або добивають своїх поранених і втікають, втікають, втікають. Тому що на нашій землі їм нема чого робити. Вони загарбники, їх тут ненавидять, їх кинули як гарматне м'ясо, там прикривати відступ тих недоумків. І ми їх підгризаємо. Ми вже підгризли так, що вийшли на кордони трьох областей. Це величезна перемога. Воїни ДСПУ вийшли до Держкордону України у трьох областях. Українські прикордонники вийшли до державного кордону на всіх напрямках у Київській, Сумській та Чернігівській областях та відновлюють облаштування позицій. В рамках відновлення контролю над державним кордоном в межах Київської, Чернігівської та Сумської областей, звідки захисники України вигнали окупантів, прикордонники вийшли на всі ділянки. Спочатку разом зі збройними силами відбувся вихід до прикордонних підрозділів та інших місць дислокації а далі, в напрямку лінії державного контролю. В тому числі і на напрямку пунктів пропуску Демченко наголосив, що в межах цих трьох областей протяжність кордону становить майже 1200 км. кілометрів. Наразі триває розвідка в прикордонні інженерне облаштування, створюють необхідні пункти. Опору, пункти спостереження та контрольні пости. Речник ДПСУ пояснює, через продовження російської агресії класичної охорони кордону не відбувається, адже залишається небезпека мінування, роботи диверсійно-розвідувальних груп та обстрілів із суміжної території. Так небезпека є. Але факт залишається фактом: російських загарбників вже викинули геть з трьох областей. Зараз окупанти намагаються щось зробити на Донбасі, але вже за чотири дні тактичних боїв ми продовжуємо знищувати опорні пункти ворога, продовжуємо знищувати живу силу ворога. Та його техніку. Кожен день надходять боєприпаси. Кожен день вже надходить важке озброєння, засоби протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, ракети, джавеліни, матадори, старстріки, стінгери, гаубиці йдуть, запчастини для літаків. Буквально за декілька тижнів ворог понесе колосальні втрати. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.